Що це ти жуєш? Ковбаснек. Це ти ще й ковбаса і снек? Так, як сірники весла, якими ми гребемо. Кабаноси від Метрук. І поїсти, і погристи. Якщо банк, то швейцарський. Якщо годинник, то швейцарський. Якщо шоколад, то швейцарський. Якщо вітаміни, то Swiss Energy. Swiss Energy – швейцарський бренд розчинних вітамінів. Терміново потрібні кошти? KF.UA – швидкі гроші в інтернеті. До 15 тисяч гривень від 15 до 180 днів. Потрібна готівка? Завітай у відділення. Як і кожна мама, я докладаю багато зусиль, щоб дитина їла корисне. Але всі ми знаємо, що обирають діти, коли мама не поруч. Неправильне харчування може призвести до проблем із животиком. Щодня підтримувати травлення дитини в нормі мені допомагає Дуфа Джелі. Пребіотик Дуфа Джелі сприяє правильній роботі кишечника, відновленню мікрофлори та регулярному столу. Коли мами немає поруч, поруч Дуфа Джелі. Дуфа Джелі діють, животики радіють. Кетчоу задовольнить природні інстинкти вашого улюбленця. Комплекс Naturium з натуральними інгредієнтами, вітамінами та пребіотиками підтримує його здоров'я та природну активність. Кетчоу – природний вибір вашого кота. Бережіть зв'язки, незважаючи на відстань. У новорічні свята Vodafone дарує 30 хвилин за кордон. Підключайтесь і привітайте весь світ. The future is exciting. Ready? Vodafone. Рафаело бажає вам романтичного нового року. Кістар 4G на шару. Безлімітний 4G кожному до свят. Без додаткової плати. Тільки до 14 січня. Київстар. Просто ділитися найкращим. Зроби настрій. Кока-кола. Поволіває поглядом вночі і вдень. Дивись в 4 камери, щоб вхопити суть. Huawei P-Smart Plus дивує, сяє, святкує та новорічну ціну дарує. Що робить бургер бургером? Не булочка. І не м'ясо. Та навіть не томати. Торчин Бургер Соус тепер у новому дизайні. А ще спробуй новий сирно-смачний соус від Торчин. Поробку. Батьківство наполовину складається з мобільного інтернету. Таке? Не схоже на їжачка. Тому LifeCell робить все, щоб він був ідеальним. Є LifeCell, є 4.5G. Новий рік! Моє улюблене свято! Сподіваюсь, і ваше також! Тож годі чекати! Давайте святкувати! Зустрічайте свята по-сімейному смачно! Живчик, смакуйте з користю, святкуйте з радістю. Там, де відпустка, там і море плям. Проте з новим Персіл ти можеш насолоджуватися яскравим відпочинком, забувши про валізу брудного одягу. Спробуй новий Персіл гель. Тепер на 40% більш концентрований, щоб впоратися навіть зі складними плямами. Персіл – гель номер один в Україні. Ти біжиш, працюєш, шукаєш, твориш. Пустому не віриш. Ти робиш, ти мрієш, не спиш. Буває тяжко. Це складно, це важко, мов бетонна стяжка. Лежиш, знов встаєш, каву п'єш, додому йдеш, а вже ж глибокий вдих для своїх рідних, для себе, як для всіх. Ти своє знаєш, любиш, відчуваєш, собою зігріваєш, з бетону, зі сталі стоїш. Перша новорічна електрична гірлянда була виготовлена у 1895 році для Білого Дому. Мега. Завжди цікавий телеканал.
А де посол? Який посол? Спецпосол. Червона ікра, спецпосол. Відмінний смак, спецпереклад. Народження нового завжди свято. Бажаємо нових вражень у новому році. Йоу! Напередодні Різдва у Львові з'являється дещо особливе. І тоді темнішою стає зимова ніч. І свята наповнюються різдвяним настроєм. Традиційний початок свят. Коли в тебе є сила та незламний дух, ти завжди перемагаєш. Український характер. Зведені з каміння та металу, високо в горах чи просто на воді, споруди, що кидають виклик гравітації, де злітна смуга ховається між хмарочосами, як потяг балансує на вершинах Анд, та хто збудував найвищий у світі міст. Інженерні дива, що поєднують континенти. Сьогодні о 21-й найекстремальніші. Тільки на Мега. Якщо життя смугасте, ці смуги мають бути яскравими. А кожен момент особливим. Célébré à la française. Ви як знали? Розетка. Щоразу, що треба. З повагою до себе у новому році.